Дроздов, Арестович, Звіробій, Прокінець перемир'я. Чому проросійські сили активізовуються і вже готові створити новий інформаційний телеканал? Чому після санкцій немає реальних дій, кримінальних справ, викликів на допити та блокування активів поплічників Путіна? У той же час Росія нарощує свою присутність у Криму. Так, в одному із селищ, де 3 роки тому розвалили корівники, нині військова база. У Керчі нові радіолокаційні станції і щонайменше 8 ракетних комплексів. Космічний центр фіксує десятки різних новобудов і модернізацій, які проводить Росія в окупованому Криму. Усе найважливіше у четвер, 11 лютого о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.